Нові тарифи на комунальні послуги починають діяти уже з 1 квітня. Відтак, у місцях оплат ажіотаж. Черги були впродовж дня, кажуть тернополяни, адже кожен хоче встигнути заплатити за старими цінами. Ми зайшли у центральне відділення «Укрпошти». Черга до 40 чоловік. Обслуговує лише один оператор. Згодом почали приймати платежі і в сусідньому віконечку, кажуть очевидці. Тоді черга зменшилася вдвічі. Щодо черги, і в водоканалі, і в газі, і тут світлі там взяти, вон цей трудно. Ну і платня, бо тут не беруть 3 гривні, а на 3 гривні це гроші. Я вчасно завжди оплачую комунальні послуги, просто погана організація праці і не видно, де кабінет директора чи начальника, куди можна звернутися. У нас мужчина-пенсіонер хотів щось запитати, і він повинен був підніматися на другий поверх, щоб, і, по-моєму, його так і не прийняли. Чому так відноситися до людей? І люди кинулися зараз платити, бо хочуть той місяць останній заплатити. Як зробити, що ще опалювальний сезон буде до травня, правда чи ні? Він вже зробив, що за квітень треба буде платити по 7 гривень. Я не спіла за це його, за березень заплатити, то що наперед не платила? Що пенсія є така, щоб наперед платити? Ну, я не такого не знаю.